Укренерго збільшило обсяги обмежень електропостачання для споживачів на другу половину дня сьогодні, 25 червня. Про це повідомили в компанії. Зазначається, обмеження діють впродовж доби з 12 до 23, обсяг обмежень буде більшим. Також збільшений обсяг обмежень застосовувався вночі з 2 до 5 ранку. Причина зниження можливостей електростанцій виробляти електроенергію через наслідки 8 ворожих атак. Світлана Гринчук, заступниця міністра енергетики України, зараз з нами на прямому зв'язку. Пані Світлано, ви нас чуєте? Яка оперативна ситуація в енергосистемі на цей день, на зараз? У всіх у нас вимикають світло, але у когось складається враження, що у нього вдома світло лише по 2 години, а хтось каже, а у мене є всі 10. Зрозуміло, що на зараз з дефіцитом? Так, доброго дня, на жаль. Дійсно, через масовані атаки, остання з яких була в суботу, також постраждало багато наших енергетичних об'єктів. І не просто енергетичні об'єкти, а, на жаль, маємо втрати і серед енергетиків, серед працівників цих об'єктів. І на сьогоднішній день у нас продовжується дефіцит в енергосистемі. Крім того, ми бачимо, що зростає споживання і через достатньо жарку погоду. Тому, на жаль, і відремонтувати ці пошкодження, особливо за останні атаки, об'єкти не так швидко вдається. Однак ми цим займаємося. Плюс ще ми повинні пам'ятати, що літній період ми зараз активно використовуємо для того, щоб підготувати технічно всі наші об'єкти до проходження опалювального сезону. Адже ми розуміємо, що всі наявні потужності мають бути в задовільному технічному стані для того, щоб вони могли працювати весь осінньо-зимовий період, коли навантаження на енергосистему буде значно більшим і коли ці потужності нам потрібні будуть значно в більшій кількості. Що стосується графіків відключень, то ми постійно їх удосконалюємо і розуміємо, як це болісно для всіх споживачів. Ми так само нас всіх обмежують. Ми всі теж споживачі. Знаємо, як це неприємно і боляче, коли немає електроенергії, там достатньо довгий період часу. Однак ми постійно з місцевими органами влади, з операторами системи розподілу на місцях намагаємося удосконалювати ці графіки, враховуємо всі скарги наших споживачів для того, щоб покращувати ту ситуацію, яка є. Пані Світлано, а якщо говорити про понеділок, в соцмережах багато було повідомлень про незвично довгі відключення, враховуючи те, що і температура ніби знизилася, а раніше повідомлялося, що чим вона зростає, тим більше і навантаження на енергосистему, але все одно був досить значний дефіцит. З чим він був пов'язаний? Як, в першу чергу з атаками суботніми, на жаль, були атаковані об'єкти оператора системи передачі, і поки ремонтувалися всі лінії для того, які можна було так швидко відновити. І якщо в неділю у нас там менше споживання, то в понеділок, навпаки, воно одразу зростає, якби в робочий тиждень. То поки в понеділок фіксувалися всі ці моменти. Як тривають ремонти енергоблоків, скажіть, будь ласка, бодай орієнтовний прогноз до кінця тижня, чи можемо ми зробити? А, звичайно, цікавить прогноз і більш довготриваючий, тому що зараз без світла можемо, але осінь, зима, і хочеться чути правду, тому що дорослим людям краще знати реалії, щоб розуміти, як розпоряджатися своїм життям без світла чи з світлом. Абсолютно. Якщо ми говоримо, я так розумію, ви питаєте про енергоблоки саме атомної генерації. Так, так. Так, дійсно. Це великої потужності блоки, і, звичайно, їх робота в системі одразу полегшує ситуацію. Однак ми повинні розуміти, ви самі в своєму питанні відповіли на своє ж запитання, що для нас основна мета, хоча і болісно зараз терпіти відключення, але основна мета – це щоб всі доступні потужності, в першу чергу це всі атомні блоки, працювали протягом осінньо-зимового періоду без перебоїв і без зупинок. Ми не можемо собі дозволити проводити це технічне обслуговування в осінньо-зимовий період. Ми мусимо все зробити зараз. Колеги, які оперують блоки, які займаються зараз технічним обслуговуванням з атомних блоків, вони і так
максимально пришвидшують, як це можливо, період технічного обслуговування атомних блоків. У нас блоки виходять з ремонту там на 10-20 днів раніше. Повірте, це не так просто зробити, і це великі зусилля наших колег. Однак ще більше скорочувати це просто технологічно вже неможливо, адже в першу чергу ми повинні забезпечити ядерну і радіаційну безпеку. Ми повинні розуміти, що ці блоки не просто повинні працювати, а вони повинні працювати безпечно. Так само у нас триває обслуговування і блоків на теплових електростанцій, і ремонти, і відновлення. Це все величезний такий масивний процес, який, на жаль, займає і час, і величезну кількість зусиль наших енергетиків, і ресурси. Однак, ну, зараз закумульовано все тільки, що можна. Ми працюємо цілодобово для того, щоб забезпечити відновлення і ремонти і зараз, і підготувати максимально до осінньо-зимового періоду, для того, щоб у нас відключення точно не були більшими або максимально їх скоротити. Ну і, звичайно, з нашими військовими, з колегами з Збройних сил, з Генерального штабу, з партнерами міжнародними, в першу чергу працюємо над посиленням протиповітряної оборони, щоб всі ці зусилля по ремонтам і по відновленню не були марними. Пані Світлана, у нас менше хвилини залишається, а з приводу осені і зими, насправді, це теж вкрай важливо. Зараз не так відчувається відсутність електроенергії. Які прогнози в вашому міністерстві і що роблять, власне, для того, щоб зима була якомога м'якшою для нас? За позитивним сценарієм, якщо ми не матимемо додаткових пошкоджень, якщо нам вдасться, так як ми собі запланували, відновити і запустити в роботу ті потужності, які заплановані, то ситуація з відключеннями має бути краще, ніж зараз. Зараз, як я вже сказала, в нас багато дійсно потужностей, проходять технічне обслуговування, ремонти, відновлення. Це все зараз, от в період літнього періоду, треба зробити. І якщо все вдасться і не буде у нас додаткових масованих, скажімо так, великих пошкоджень, то ситуація має бути кращою. Зрозуміло. Дякуємо вам, Світлана Гринчук, заступниця міністра енергетики України, щойно була наживо.